Сьогодні в день. Програма «Радіо День» або ж «Сьогодні в день» виходить у прямий ефір першого каналу Українського радіо та на UA першому. Вас вітає ведуча Галина Бабій. Два режисери працюють, як і завжди, Наталія Тузяченко та Ірина Нижник. І щойно ви почули такий невеличкий, якби, звук із мого планшета. Це означає, що розпочався паралельно стрім нашої програми на сторінці Українського радіо у Фейсбук. Ви можете його дивитися і там, якщо ви не біля телевізора або не біля радіоприймача. Водночас ви можете слухати нас на сайті Українського радіо і відповідати, до речі, також і на запитання нашого щоденного актуального опитування. А також ви можете слухати нас на 105 FM, якщо знаходитеся в Києві або у 100-кілометровій зоні навколо Києва. Також нас чути на традиційному дротовому радіо. Тож я про всі координати вам вже розповіла. Нагадаю, що сьогодні ми маємо лише одну телерадіостудію у програмі «Радіо День» і вирішили зробити її святковою, себто музичною. Тому що день видався сніжним, холодним, і так хочеться у цих сіро-білих і сіро-чорних тонах якоїсь барви кольорової, що ми розповімо вам про мистецьку акцію. А саме, до нас завітала співачка із Сполучених Штатів Америки Стефанія Довгань. Раз на рік вона дає концерт у Києві, в Україні, незважаючи на те, що з раннього маличку живе у Сполучених Штатах Америки, там отримала освіту, там сформувалася як особистість, але є багато але. Душею вона залишилася українка, як нам видається. Тут живуть її відомі на весь Київ дідусь і бабуся Борис Довгань, скульптор відомий, академік, автор численних пам'ятників, про які, можливо, Стефанія сама і згадає у нашій розмові. А також є знаменита бабуся, яку знає весь мистецький Київ, Маргарита Довгань, або ж Ріта Довгань. Вона журналістка, громадська активістка, вона і нині, незважаючи на свій поважний вік, працює в військовому шпиталі, пише про наших героїв. І до чого я це веду? Та до того, що Стефанія готує свій черговий концерт у Національній філармонії України в колонному залі імені Лисенка. Їй у цьому допоможе відомий український піаніст Володимир Кнорозок. І обоє вони зараз присутні у нашій студії. Вітаю вас, панове. Ось Стефанія Довгань, вітаю. Вітаю. І Володимир Кнорозок, доброго дня. З усіма святами вас, панове, треба ближче до мікрофонів. Я вас не чую, що вже говорити про наших телеглядачів і наших радіослухачів. Отже, Стефанія. Кожного року ви даєте концерт на батьківщині своїй. Де народилися і скільки років ви прожили у Києві? Ну, ви знаєте, не кожного року. Останній мій сольний концерт був також з Володією в філармонії. Це було 15 років тому. 15 років так, тому? Але останній раз я співала у філармонії у Шекспірівському концерті. Це було в травні, правильно? Так. Тобто, за минулого року ви співали? Так, інший рік. І я думала, що це вже таку традицію, ви будете і надалі. Ну, я сподіваюся, що так. Цього концерту це буде традиція. Отже, якщо того року був Шекспір, чим цього року будете дивувати київську публіку? Ну, цього року це буде мій сольний концерт, і я буду співати музику італійців і Ріхарда Штрауса, австрійського композитора, досить мало виконуваного тут. Ось, і ще ближче до мікрофонів просить режисер, тому що погано чути, а це означає, що ми повинні насправді пропонувати нашим слухачам як суспільне мовлення, якісний продукт і по звуку також. Отже, Штраус, я бачила там італійці здебільшого. Доніцетті, Белліні, Пучині, Росіні і Штраус. Ви добре говорите українською. Це означає, звичайно, що контакт ваш з Україною не переривався. Ніколи. Відтоді, як ви поїхали, скільки вам років було, як ви поїхали? Мені було 15 років. 15 років. Угу. І це означає, що ви і вдома, очевидно, спілкуєтесь в Америці українською з мамою? Ну, звичайно. Так? Так, так. Володю, ви маєте досвід роботи. Володю, ти спілкуєшся українською? Ви спілкуєтеся, Стефанія, на всіх репетиціях українською мовою. Без проблем. Ви маєте такий досвід концертмейстерства з провідними співаками в Україні, в філармонії нашій київській. Ви виступали з вашою мамою. Ви виступали з Валерієм Буймістером, ви виступали з іншими вокалістами. І ось тепер українка, яка сформувалася як співачка не в Україні. Які особливості роботи з нею?
Ви подумаєте зараз про особливості, чи ви ще не визначились? Ви ж другий концерт з нею вже будете грати, так? Ну, це останні роки, а до того той перший концерт в Україні і в філармонії було саме 15 років тому. Ну і як? Наскільки це інший контакт, наскільки це інша співпраця? Чи немає значення? Однаково це було цікаво і весь час дуже професійно, по-перше. Тоді я відчував себе зовсім як учень. Угу. Попри те, що у вас фундаментальна вітчизняна освіта музична. Інше відчуття і інша відповідальність рівень. І зараз так само. Вона перфекціоністка і в хорошому плані. Ну, я думаю, я вчуся поруч з нею. Бо... Я думаю, що людина, яка отримала освіту у Сполучених Штатах Америки, потім ви в Німеччині вчилися, так? Ну, я би сказала, що 4 роки... Ну, я би сказала, дивіться, я почала в школі специфічній такій, яка... в якій є 4 різних мистецтва, в тому числі і музика. Тобто я почала, можна сказати, 16 років займатися вокалом, потім в університеті 4 роки бакалавру отримала там музичну освіту, а потім ще в Німеччині. Я навчалася 2 роки на магістра, так би мовити, в академії в Аугсбурзі музичній. Тобто я би сказала, що в мене від Америки стільки ж, скільки і від Німеччини. А якщо порівняти, адже потім ви ще трошки вчилися і в Україні вже після цього, так? В Київській консерваторії. Чи брали приватні уроки? Я взагалі почала з 5 років тут. Це я знаю. Так. Це лисички-сестрички, як розповідала ваша бабуся. Це такий дитячий репертуар. Ну, і народна музика, і поезія, і мистецтво. Ви вчилися грати на бандурі і сопілці? Так, так. А ви закинули це потім, коли вже вчилися в Америці і в Німеччині? Так, я тоді вже більш так вузьку спеціальність пішла в фортепіано і в класичний спів. Бандуру з собою не везла. Якщо порівняти освіту в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині і нашу, адже ви все-таки прагнули ще і в нас повчитися, в Україні, який синтез знань чи навичок це вам дало? Не зрозуміла. Ну, з кожної школи щось взяли. Ні, незвичайно з кожної школи щось береться. В нас, я думаю, є, як в українській нації, в наших людях є неймовірне відчуття, емоційність. Тобто ми інтуїтивно знаємо, що робити. Так, емоційна інтелігентність, так би мовити. Тобто це, ну, якби в моєму серці, в моїй душі воно проявляється, я сподіваюся. Чому навчили вас американці? Раціо? Ви знаєте, там настільки чудова всебічна освіта. Я 4 роки провела не в академії музичній, а, як би сказати, в університеті. І в цьому університеті я брала все, від буддизму до фізики, до мов. І плюс зверху того це була як академія музична. Тобто настільки світогляд розширився в мене, я дуже вдячна за це. Володя, до вас питання. Не забудьте, на чому ми закінчили. Це проблема, що у нас в консерваторіях не дають такої фундаментальної фундаменту філософського, як каже Стефанія, вона вчила і буддизм, ну, історію, релігію. Це вибір, я думаю, все-таки. Як вам тому здається? Що є академії, є університети. У мене була така ситуація, що я пішла в університет з домішком академії. А ви то, напевно, вчили науковий комунізм? Звичайно. Ну, і що це вам дало потім в його, в вашій фортепіанній кар'єрі? Ми, слава Богу, були все ж таки відокремлені. Тобто, ідеологічний вуз, але у нас, у розумних людей, ми відчували двоїстість, і в будь-якому разі у нас раціо і відчуття, інтуїція, ну, не у всіх, мабуть, звичайно. Звичайно. Але ж я трансформуюсь і я міняюсь. Ви, Стефані, і ви, Володю, ви із мистецьких родин походите. Як вам здається, коли в просуванні мистецької кар'єри більше важить генетика, а коли більше умови, які складаються для людини, шанси, можливість вчитися? Ой, це все комбінація, я думаю, обох речей. Комбінація? Абсолютно так. Але ж, по-перше, генетика – це не в першу чергу генетика, все ж таки. Генетика, яка не потрапляє на хороший ґрунт освітній, вона втрачається? Ви знаєте, це питання таке, що досі люди, науковці дискутують. Ми не можемо дати конкретну відповідь, але це є комбінація всього точно. І соціуму, і...
Гаразд. Стефанія, ви виграли кілька престижних премій на вокальних конкурсах і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Який досвід вам це дало? Участь у конкурсах? І пізнання інших вокалістів на тій самій сцені, що й ви. Так, ну цікаво, що багато з них зараз також співають і наші шляхи перетинаються. Тобто це завжди конкурси – це невід'ємна частина нашого дозрівання як співаків. Так само, як в спорті, наприклад. Хоча вони це постійно роблять. Ну, у нас така прогресія, що нам постійно треба бути ніби в стані конкурсу, тому що це як спорт, ми повинні завжди бути в дуже гарному стані. І що більше ви співаєте, то в кращому стані ви знаходитеся, так? Ну і так також. А чи є у вас свої рецепти щодо раціонального використання голосу, аби він довше вам послужив? Ну от деякі співаки так вміють із тенорових партій потім в віці вже статечному переходити на баритонові партії і так далі. Чи вас учили у цьому потрошечки по чайній ложці використовувати? Так. І так, що? Звичайно, всі педагоги, вони дуже в цьому плані віддані, щоб співак себе дуже ощаджував, економив. І без техніки правильної це неможливо. Колись Людмила Монастирська, наша відома співачка, так, яка в Європі дуже багато співає, років 3 тому ми з нею спілкувалися, і вона сказала, у мене мій графік розписаний до 2019 року. Чи ви дієте за таким же ж графіком? Поки що ні, але зараз, на даний момент, до серпня в мене розписано. Розписано. У вас є агентство, яке цим займається? Так, чи... у мене є 2 агентства, в Нью-Йорку і в Берліні. Це вигідно працювати з агенцією? Тому це що потрібно, нас... це необхідно. Тому що так. У нас здебільшого наші солісти працюють за контрактами в театрах. І вони мають своє начальство, це начальство в театрі, або ж в концертній організації, такі як філармонія. Ви працюєте з агенціями. Ну, якщо людина знаходиться в штаті театру, то, звичайно, вона повинна йти через дирекцію, якщо вона хоче гостювати в інших театрах, наприклад. Із тих партій, які ви співаєте, які для вас є найбільш прийнятними, найбільш органічними із того репертуару? Це буде італійський репертуар, який ви зараз представите в Києві, так? Ви знаєте, для мене завжди найорганічніші і найулюбленіші партії є ті, над якими я працюю. В цей момент. Так. Я нашим слухачам запропоную також поставити запитання нашим гостям за номером 239-62-92, код Києва 044. 239-62-92. Наші гості – співачка Стефанія Довгань, вона сопрано, вона із Сполучених Штатів Америки, і Володимир Кнорозок – піаніст, яким вона має намір от найближчим часом в Національній філармонії дати сольний концерт. Поки ви збираєтеся з думками і з запитаннями, я мушу сказати, що я знайшла невеличкий виступ Стефанії, це вже, здається, трирічної давності на Союзівці. Це фестиваль, 2013 рік. Союзівка – це фестиваль української культури, який щороку в Америці відбувається, так? Ну, це взагалі величезний такий, не санаторій, а як би сказати… База відпочинку, Горах, так? Так, створена українцями давно вже дуже, і туди злітаються і з'їжджаються всі українці із Канади, із Америки, на літо в основному, це в горах дуже красиво, там такі Підкарпати трохи зроблено, і це, до речі, була моя перша робота там. Я вас, 18-річному... виступити опен-ер? Я там була, як працювала, як сказати, волонтер? Прибиральниця, можна сказати. Як волонтер? Знаєте, як в Америці це прийнято як в дитинстві? Ні, не як волонтер, як перша робота. Так що я з 18 років, я навіть була міс Союзівка. Прийняла участь у конкурсі красивих. Яка карколомна кар'єра, насправді. Дитина працює прибиральницею, потім вчиться на оперну співачку, стає міс Союзівка і виступає там опен-ер. Я зрозуміла, що це ви співали різний репертуар, але я би хотіла, щоб наші слухачі послухали фрагментик української народної пісні «Лугом іду». Всього лише хвилина. І для радіослухачів буде харч для роздумів, і для наших телеглядачів буде картинка, яка буде символізувати різні грані таланту нашої сьогоднішньої гості із Сполучених Штатів Америки. Отож. Дуже, сватий мене, поза чем.
Щоб та слава не пропала, що ти залицявся. До нас зараз уже, я відчуваю, будуть залицятися наші слухачі, тому що режисер символізує, що у нас є телефонні дзвінки. Вітаємо вас в ефірі. Говоріть, будь ласка. Так, це щось дивне у нас. Нам хтось захотів заграти? Так, але нам важливо запитання, тому що час ефірний дуже дорогий і дуже швидко минає. 239-62-92, код Києва 044. Чи є у нас ще телефонні дзвінки? Поки що немає. Але дякуємо сміливому слухачу, котрий вирішив заграти. Це було справді залицяння, може, напевно. Так, хтось хотів мені серенаду зіграти на якийсь там... А таке буває? На флейті. Таке буває? Ну, буває, а чому ні? Бувало. Ви співали богему у Львові? Так, це був мій дебют, до речі, в цій а партії. А фотографія щойно була звідки? З якого театру? Це було з Ковенгардену, я там співала музету. І це нормально, так дуже часто починають з музети, переходять на мімі. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня. Алло, день добрий. Добрий день. З прошедшими праздниками. Дякуємо. Будьте любезні, ви, ну, по місцевим меркам, ви не мали їздити по миру, по концертним залам. Вот в Киеве до сих пор нет ни одного акустического зала. Аналог какому в мире вы бы хотели иметь в Киеве? Дякуємо, цікаве питання. Аналог якого акустичного залу ви би хотіли, щоб був у Києві? І з тим, де ви виступали? Ви знаєте, дуже чудовий зал є в Балтіморі. У Балтіморі? Так. На жаль, з оперним театром там проблема. Але я там мала честь співати Маргариту Фаусті. Там прекрасний зал, один з найкращих в світі. Недавно, буквально тиждень чи півтора тому, я співала дуже успішне прослуховування у Рейк'явіку. У залі в величезному центрі мистецтва, який побудований зовсім недавно, на 1000 з чимось місць. Фантастична акустика. Називається «Харпа». От нам би харпу, от так сказала Степанія Довгань. Я думаю, що наш слухач отримав вичерпну відповідь. І у нас ще один телефонний дзвінок. Доброго дня. Алло. Вітаємо. Добрий день. Ви в ефірі. Дуже радий чути таку, ну, мирового масштабу співачку, яка заспівала пісню, ось, хай там не повністю, ну, тут все ясно, що голос професійний, голос оперний. І сміливіше, Стефанія, з таким концертмейстером, як Володимир Кнаразок, то ви забезпечені на великий успіх. Дякуємо, слухачі. Беріть його в дорогу. Дуже дякуємо. Гарних рук. Отже, компліменти для Стефанії і побажання для Володимира. Тепер вам, відповідно, я хочу поставити запитання. Як відбуваються репетиції? Хто домінує, а чи навпаки, хто... лідер, а хто, так би мовити, підхоплює вже ініціативу? Це настільки... Це дует. Дует настільки, це навіть слово лідер... Тут недоречне, так? А скільки часу ви відводите на репетиції, аби один одного бачити рік і зіграти концерт? Бачити один раз на рік і зіграти одразу сольний концерт? Ну, у нас підготовка вже досить тривала. Як давно тривала? Ви приїхали? Ну, я оце була, від'їхала на якийсь час, а потім повернулася, але ми до мого від'їзду вже зустрічалися. І це починається, звичайно, наша підготовка, можна сказати, почалася в травні. Угу. Тому що це йде підбір ви репертуару. Через скайп займаєтесь чи як? Ні, ну це ж і ментально, і а репертуар ви вибираєте разом, так? Підготовлюється, потім ми з'їжджаємося, починаємо працювати над якимись деталями, нюансами. Гаразд, у нас залишається зовсім мало часу. Розкажіть, ваш дідусь і бабуся, як вони реагують на вашу кар'єру, на те, що ви виступаєте в Києві, і зрештою, як вони вас зараз тут приймають? Прекрасно. Ну, я думаю.
Ну, це ж бабуся з дідусем, що ж ви. А як ви ставитесь до того, що вона в своєму віці ще досі працює, при цьому працює в емоційно доволі важкій ситуації, вона ходить в госпіталь, вона пише про поранених воїнів? Вона герой мій. І ви у неї всім так бажаю. У нас, здається, є телефонний дзвінок? Ні, ще немає. 239-62-92. Якщо є охочі, можете ще зателефонувати, ми відповімо на ваші запитання. Яке місце у вашому репертуарі посідає українська вокальна класика? Камерна, оперна? Ви знаєте, вона недостатньо... Заскок, бачите, англійські слова лізуть. Недостатньо багато, недостатньо вивчена. Недостатньо. Недостатньо вивчена. Але є такі люди, як Карабець, як Линів, які починають... Ви співпрацюєте з Оксаною Линів? Дуже сподіваюся, можливо, так, але поки що ще ні. Але от такі люди, як вони, нам потрібні дуже. Які би робили промоцію українського мистецтва у світі. І вони цим починають займатися, це чудово. Я тільки за і готова підтримувати і приймати участь у цьому. Приєдно. Я сподіваюся, що може наступний концерт ми зробимо саме навколо української музики. Нам телефонують, швиденько ставимо запитання, стисло. Доброго дня. Добрий день, студії всім. Святами вас усіх, добра всім. Дякую. Пані Стефанія, ви там їздите часто, виконуєте українські пісні, а сприймають українську пісню, розуміють, що це українська, чи просто вас як співачку слухають? Дякуємо. Чудовий голос. Дякуємо. Сприймають українську пісню? Співачка. Не тільки на Союзі. Звичайно, що сприймають, але ми є люди світові. І ми повинні, в принципі, всю музику підносити. Тобто, звичайно, що я всюди вказую, в усіх програмках завжди, що я з України, що я тут починала, що я є українське сопрано, українсько-американське сопрано. А в жодній українській опері ви не співали ще? Ні, ще. Ні. А хотіли би? Можливо, чому? Є Лисенко, є сучасні опери Скорика, скажімо. Звичайно, так. Абсолютно. Ви, а не було у вас запрошень жодного разу з Київського театру? Ні. Ні? А як вам співалося у Львові? Прекрасно. Хто диригував? Не пам'ятаю. Заскок. Який це рік був хоча б? Ну, це було буквально 2 роки тому. Так. Гаразд. Що би ви хотіли побажати слухачам і глядачам, які зараз нас бачать чи слухають, і які, можливо, тільки зараз приймають рішення прийти на ваш концерт? 30 секунд. Приходьте. Це буде дуже надзвичайно любовна програма, дуже цікаві пісні, деякі, які ви будете відчувати, що ви знаєте. Назва концерту є «Сонце і кохання» на честь пісні Пуччині «Соле і аморе», яку він написав, здається, в 888-му, якщо не помиляюсь. І вона була зародком богеми. Ви почуєте цю музику. Він потім повернувся до неї і вжив цю мелодію третього акту в богемі. Дякую вам за участь у програмі. Володі, ви хочете побажання своє сказати слухачам? Приходьте. Чудове слово. Чудове, переконливе слово. Стисле і абсолютно відповідає темі нашої програми. Отже, Стефанія Довгань із Сполучених Штатів Америки і Володимир Кнурозок, піаніст український, дадуть концерт у Національній філармонії в Колонному залі. Цей концерт буде присвячено Україні, але з італійським світовим репертуаром. Приходьте, послухайте і отримайте задоволення. А в наступних наших програмах ми ще щось розповімо вам цікаво про ті події, які відбуваються в Україні. Зокрема, про події, присвячені Дню Соборності, який уже в понеділок ми відзначимо. Будьте з нами, будьте з Українським радіо, будьте з UA Першим. Зустрінемось!